Повне перезавантаження. У спорткомплексі «Динамо» офіційно відкрили відремонтовану тренажерну залу. Головною окрасою останньої господарі називають нове обладнання. Підмарафетили, кажуть, і самі стіни. Витратили 300 тисяч гривень. Хто буде займатися, він з удовольствием сюди йшов, як домой з удовольствием йшов, і сюди займатися. Набиратися сил, здоров'я, вміння, красоти. Старались і до того, по мірі можливості. А тут, в общем-то, вже самі видіть, более-менее, так сказати, цивілізований зал. Немножко, звісно, було б, щоб по площаді більше. А так, в общем-то, по насиченості, все те, що треба. Нагадаємо, саме навколо оновлення тренажерної зали нещодавно розгорівся конфлікт у середині колективу. Справа ледь не дійшла до відкритого протистояння, через що охороняти порядок ремонту запросили міліцію. Нині ті, що виступали проти оновлення приміщення, звільнені і на камеру спілкуватися відмовилися.